За нашою інформацією, Ярош мав виступити з публічною заявою про підтримку Петра Порошенка, президента країни, від імені правого сектору. За нашою інформацією, відбувся конфлікт на базі під Києвом, коли Яроша тоді відсторонювали від управління правим сектором. Саме Лісник був один із ініціаторів тих речей, він був конкретна людина, він називав Яроша примітивним сільським вчителем, нездатним надії. Це його слова. Він говорив, що Ярош проводив в Києві 47 останніх попереджувальних маршів, які він просто нівелював цей процес, бо у людей була надія на силу як політичну правого сектору і на дієву силу, які сказали і зробили. І останні заяви Яроша стосовно Лісника, де він його обливає брудом, ну, це є верх цинізму і моральності цієї людини. Не знаю особисто Яроша, він, до речі, видалився з друзів після моїх постів про нього. Мені не важливо, що він там є, в мене в друзях не є, це я його особисто не знаю, не мені його судити. Але такі заяви, як він зробив стосовно Олега, ну це є ницість, підлість і продажність. Я не знаю, за скільки він продався, напевно, за тих 30 серебряників, що продавався Юда. Ну, Олег – це була порядна людина, здатна надії. Одна його помилка, він був занадто порядний в тому фальшивому продажному світі. Так, він занадто порядний був в тому фальшивому світі. От це його помилка, що призвела його до цього. І вони свідомо знали, не може бути, що в центрі Києва стільки мати зброї, стільки цей, і СБУ про це не знає. Я питаю, що робить СБУ і що робить міліція, коли тут стільки зброї?